Італія, Іспанія, Франція, Австрія та навіть Єгипет і Аргентина. В усіх цих країнах захоплювалися її талантом. Її спів пізнавали навіть із заплющеними очима. Про такий успіх маленька дівчинка із сім'ї католицького священника могла лише мріяти. Проте у ті часи на власній батьківщині її майстерність гідно оцінювали далеко не всі. Творчий шлях Соломія розпочала у Львівській консерваторії, а продовжила в Італії. Одна з умов роботи у консерваторії – радянське громадянство. Та мені його не давали. Доти, доки я не віддам своєї італійської віли на користь держави. Соломія Крушельницька народилася та виросла на Тернопільщині. Вступила до Львівської консерваторії, а згодом поїхала підкорювати Італію. Гастрольні тури, головні ролі та постійний наплив шанувальників. Напередодні виступу цілковите мовчання, грим власноруч, а твори винятково українською. Так все й тривало до зустрічі зі справжнім коханням. Чезаре Річоні, видатний італійський адвокат, одразу закохав у себе Крушельницьку. Симпатія переросла у серйозні почуття, і під час гастролей Південною Америкою пара одружилася. Тоді Соломія саме давала свої останні оперні концерти на великих сценах. Потім вона виступала вже як камерна співачка. Вони прожили разом 26 років. Дітей у подружжя не було. Чезаре помер у 68, і після смерті чоловіка Соломія повернулася до Львова. В останні роки життя захворіла на рак горла. Недугу так і не подолала. Її співом і досі захоплюються в усіх країнах світу. Нині на честь Соломії Крушельницької названо сотні вулиць, музичних училищ та театрів в Україні. Про неї зняли десятки документальних фільмів, а пісні переспівують народні ансамблі, обласні хори та відомі оперні артисти. Аліна Люшина, телеканал Київ.